Ліпе. Мартан. Пас на Петро. Дуже небезпечно. Петро! Петро! 1-0! Не влучає належним чином по м'ячу. Підбирають м'яч львів'яни. Мартан. Знову довга передача. Класна передача. Удар! І м'яч в воротах Олександрії. Адамюк. Знову він на вістрі атаки опинився і дуже здорово забиває Володимир Адамюк. Дублі його сьогодні. Але який пас Мартан від... Хотів обіграти на Сонова, але не вийшло це зробити. Бруно. Ходить штрафний майданчик, поперечна передача і удар! До підопічних за цілих 15 хвилин перерви, які на нас чекають вже буквально за хвилину. Довга передача вперед, довга передача, точно удар по воротах Георгій Бощан. В таких моментах нападник має забивати. Зараз відповідь Львова. Атака так само немаленькими силами, щоправда, Динамо вже встигло повернутися. Бруно. Бруно вже в штрафному майданчику, Бруно пробиває. Злощасний штрафний для Адіма Греміч, який завершився автоголом боснійського захисника Карпат. Небезпечно як, в який момент зараз створив. Невдала передача в його виконанні, приймак. Мартан, довгий пас, небезпечно, Жуліо Сезар зупиняє м'як, Жуліо Сезар! Як потрібно розпорядитися момент? Пробиває, реалізовує момент Болбат, при тому, що в рамці воріт був Бандур. А зараз удар в площину воріт п'ятого, і тепер Андрій рятує команду, забирає до рук. Вперше в нинішньому сезоні Львів пропускає два голи за гру. Вибито, але вибито ще таким чином, що атака могла розпочатись, вона продовжиться. Швидка, непогана. Такої заяви ми ще не чули, такої оцінки математичної. Але я би сказав, що вона чітко відображає насправді значимість цього протистояння для обох команд. А зараз момент у Львова. Удар! Гальчук рятує! Не дістав до цього м'яча Громов, та й шансів в нього, відверто говорячи, не було. Ось зараз провал у Зорі і лівим флангом атака Львова. Це може бути небезпечно. 3-4 фактично вибігають гості в нас. Удар по воротам. По плюс одному очку і... Різниця між ними залишається ж незмінною з 6 балів. Удар! А тут прийшов час. Петра. Удар по воротах здалеку, непоганий. Задля того, щоб не програти. Бодай не програти цей не програш, якщо станеться, нічий не результат, нагадаю, дозволить Маріуполю вийти на 6-те місце. Удар по воротах, Рустам Кужамов на місці. Виходить і надійно грає на другому поверсі. Сильно вибиває вперед. Чи Мікушко встигне до цього м'яча? Швидше за все встигне, так і є. Мікушко бореться проти нього. Але, на жаль, травми зіграли свою роль. Тим часом Лєдєв пасує на Луньова. Луньов, Луньов, Луньов! Куди ж побіг з м'ячем назад? На п'ятьох футболістів суперника м'яч. Вивості для контратаки Артем Громов. Громов на себе ініціативу бере. Громов іде лівим флангом. Задалеко відпускає м'яч, який класний. Підкат у нас Мартан виконав. Сітало. Сітало, скидка назад на Задираку. Задирака невдало обробляє м'яч і перехоплює його Мартан. Немає Антона Шевченка. Смирним. Кінжора в атаку сьогодні ходить дуже рідко. Знову передача на Смирного. Смирний пішов на суперника і не зміг того обіграти. Занадто прямолінійно. В прямому сенсі. Просунутися заважають суперники. Мартан на випередження. Це так ситуативно, вже не вперше Миколенко навіть вище грає, ніж Депена. Депена зараз помиляється при передачі із Шахтарем. Багато браку було у цьому. Марлос. Гра, звісно, змінилася після того, як Шахтар забив перший м'яч. І зумовлено це тим, що одразу з'явився.
Сидорчук сьогодні у нас такий в другому таймі глибинний плеймейкер, але багато цих передач поперек поля і небезпеки особливої не несуть. Маріуполя 0-1. Тож за три останніх матчі одна нічия, одне очко, це нічия з Динамо, один забитий м'яч, раз у ворота Динамо, вона не сіла сам. Кіцький. Веде боротьбу з Мартаном. Рушу правила. Назад на Кадара. Які варіанти. Через центр зіграти було, напевно, не єдине. Комісів ноги йому віддавав на 10-й номер Львова. І зараз зворотня контратака Михайличенко. Михайличенко ріже кут. Михайличенко віддає у центр, але до Бутківського пас не дійшов. Ліпи віддав на партнера. І зараз може бути зворотня контратака Бруно. На оперативний простір віддає направо на М'якушка. Сергій тягне м'яч сам. Є поруч швед, є толочко. М'якушко. Є можливість для удару, але відмінно блокується Мартаном цей удар. Назад Кадар. Грає через центр. Андрій Євський, передач проходить, далі на фланг, пас Шепелєв. Громов дуже довго приймав рішення, підсумку обікрали. Громо, спроба номер 2, на лівий фланг передача, Хамчиновський віддав зараз на Михайличенка. Михайличенко з м'яча, Михайличенко зміщується в центр, але дуже кострубато відіграв Михайличенко в цьому епізоді і підсумку втрати м'яч. Мартан. Мартан віддає назад. Їх, але вже й встигли повернутися назад захисники Львова, і тепер вже про контратаку мова йти не може. А от, можливо, і у Львова буде контратака? Ні, не розібрався Бруно у ситуації. Від не зумів Шевченко, від воріт вибиває Микита Шевченко, його повернення до зорі і десь, можливо, не в ідеальній формі він знаходився, адже не потрапляв до заявки до основи команди і сьогодні в радних метрах, і постійно ми це бачимо, наскільки важливо знаходити і розпоряджатися вільними зонами, зокрема, одне із тверджень було Богдана Плавацького. Він щільно обороняється Львів із виходом на поле Шини. Але знову ж таки він до адресата не дійшов. Друга спроба буде в Сливи вже в падінні вибору м'яча на Романа Толоч. Така традиційна в нього манера. Не боїться він боротьби і часто повертається і допомагає гравцям, які фактично повинні його. М'ячів у нас 5,5 таймів вже позаду, але жодного забито м'яча. Кабаєв. Кабаєв не зуміє 1-1 переграти і небезпечно коліном коліно. Пернамбуко, супер шанс. Луїс Філіппе свою роль зіграв. Аналізуючи гру, не зіграла його команда, що називається, летально, так, в якому плані. Коли ти ведеш 2-0, і ти в більшості матчів вигравати потрібно. На газоні залишається гравець Львова, гра триває. Ліпе, проходить передача, удар заблокований. Дує атака своєї команди, Бруно. Бруно в опорну зону віддає. Сабіно. І це Мартан. Перепрошую, Мартан на лівий фланг читався. Передача на захисника. Але... Білий. Чітко грає. Максим Білий, м'яч вибито. Ліпе. Удар здалеку. Повз ворота проходить м'яч. Стандарт допоміг Динамо забити. Побачимо, чи допоможе це Львову. Подача штрафний майданчик. Гущан виходить. Удар! Майже м'яч опинився в воротах. Там захисники вже допомагали в останній моменті. Ситуації. Подача з Котового у штрафний майданчик. Тут метушня, поки що удару не видно. Удар! Вище воріт. М'яч полетів. Показував Бущан, що він контролює цю команду. Дякую зараз режисерам за таблицю. Ну, це таблиця вже онлайн. Маріуполь має зараз 30 очок. Мартан. Діагональ на лівий фланг. І тут порушення. Понятно. Шахтарівську тактику, шахтарівський стиль. Будуючи захисну і опорну зону із України. Команда порівняно із футбольним клубом Львів. Тут українські футболісти із, безперечно, дуже солідним досвідом. Але знову ж таки вона віддає ініціативу супернику. Леонардо! Помиляється Леонардо і немає фолу у цьому епізоді. Контратака може бути. Скидка назад. Переведення на лівий фланг на Педро. Педро з м'ячем. Педро, але вже біля кропки. Великої міри.
Цей варіант теж мав місце. Був досить слушним. У нинішньому сезоні української прем'єр-ліги і сьогодні вперше в кар'єрі грає в основі Гірники. Дентіні, який у попередньому закриваються, нехай залишимо Бруно попереду. Ну і Сарнавський на позиції вратаря. Розігрують м'яч футболісти Шахтаря. Манор Соломон знаходить Сіпріано. Сіпріано з м'ячем. Падає він на газон. Не вистачає. Львів зараз виборює м'яч на власній половині поля. Бачимо, просування вперед немає. Зараз Сидорчук м'яч відібрав і ось так оббігав м'яч дугою. Пернамбуко втрачає м'яч в центрі поля. Лучкевич. Хороший підказ від Мартан. Втримався попереду і не надто квапливо повертався назад. Смирний з м'ячем на фланзі, знову протягує вперед. Класно обігрує Насонова цього разу. В попередній атаці це був Парамонов. Хороший розіграш. Бутко підключається на правому фланзі, але боротьбу корпус-корпус супернику програє. Говорив він про бажання грати в атакувальний футбол його командою і... Вакула. Не вийшов цей розіграш, адже оступився партнер. До власних воріт поки що це не особливо, то й вдається. Динамо якось так на досвіді. Чугрії зараз швиденько вкидають луганці. Караваєв запалює свічку. Громом програє Сабіно красиво грає. Сабіно за спину вже Караваєв. Сабіно віддає на Бруно. Хороший пас виконав зараз бразильський піс. Завтра взяти участь у розіграші футболки легендарного Неймара. Великий футбол дарує вам таку надію. 21-20. Була в більшості, тим не менш пропустила тричі. Теж було вилучення команді Юрія Вернедуба. Дуже емоційний поєдинок. Далі була пора. Бувають м'яч футболісти Львова. Поспішають господарі поля. Відіграти надійніше в першу чергу в обороні. Зараз може бути момент у Десни. Філіпов піддає передачу для Десни ще з якої точки зору. Два роки тому Десна здобула право виходу із першої ліги у прем'єр-лігу. Зубков з м'ячем. Зубков наближується до штрафного. Продовжує через Кирюханцева. Третього намагаються підключити, але відбувається Мартан. Потім шансів особливо немає, ще пограв у Карпатах. Зараз атака Зорі у нас правим флангом. Передача в центр до Хомчиновського. М'яч доходить. Хомчиновський пробиває. Вони дискваліфіковані. Вони отримали вилучення в попередньому матчі проти Олександрії, програному Львову. Матч бой. Вийшов Владислав Кабаєв. Ось такі заміни від Юрія Вернедуба. Потрібно щось змінювати, адже в першому таймі Зоря дійсно не демонструвала необхідної гостроти для того, аби забити м'яч. Дуже обережно загалом дві команди діяли, але тим не менш...